Ляся вже офіційна інформація від Валерія Залужного, головнокомандувача збройних сил України про обідню атаку. Вдруге за добу противник здійснив ракетний удар по території України. Близько 11.30 атакував Київщину балістичними та крилатими ракетами наземного базування із ОТРК Іскандер. Загалом випущено 11 ракет: іскандер М та Іскандер К із північного напрямку силами та засобами, Бами протиповітряної оборони усі цілі знищено разом до перемоги. Написав Валерій Залужний. Ми ж вкотре дякуємо нашим повітряним силам, нашим силам ППО. І я ж закликаю вас, наших глядачів, також написати слова подяки нашим захисникам, захисникам неба за те, що ми нині маємо можливість сидіти. Фактично в безпеці сидіти у наших будівлях, не ховатися зараз в укриття, і власне, що вони збили всі ракети, які летіли на Київ і на інші населені пункти.